Олена Булгакова з Покровська, що на Донеччині, півроку як проживає у Полтаві. Жінка винаймає житло за 8 тисяч гривень. Ми наймаємо квартиру, дуже дорого. Ми єлі зводимо кінці з кінцями. Внуки зі мною, невістка зі мною тут. Я пенсіонер, мені 68 років, у мене уходить вся пенсія, і все, що от це нам дають допомогу, 2 тисячі гривень в місяць, як ВПО. Йде зима, грошей у нас немає, у нас внуки, діти, яких треба покормити. Жінка вирішила зареєструватися, щоб отримати компенсацію на оплату комунальних послуг від благодійного фонду «Карітас Полтава». Такі заяви від переселенців, які винаймають житло, приймають майже місяць – від 1 вересня. Людина збирає пакет документів, підходить до офісу. Ми працюємо кожного дня з понеділка по п'ятницю. В порядку черги вона реєструється на цей вид допомоги і тоді протягом 10 днів отримує цю компенсацію на комунальні послуги. Головною умовою оплати комунальних компенсацій, комунальних послуг – це є договір оренди або квитанція, де буде вказана адреса, яка буде співпадати з довідкою ВПО. За словами Алли Раковецької, отримати таку допомогу можуть внутрішньо переміщені особи, які, зокрема, мають інвалідність, тяжке захворювання, багатодітні родини, вагітні жінки або матері з дітьми до 3 років, самотні люди, яким більше за 60 років, а також ті, у кого середній дохід на одного члена сім'ї становить менше 5400 гривень, або ж хто втратив через війну роботу. Серед останніх – Ірина Чуприкова з Харкова. Виплати від государства по 2 тисячі гривень. Цих грошей, звичайно, не вистачає. Ми ось приїхали в березні, нам потрібно було оплачувати ще топлення. Послугами «Карітаса» пользуємося для того, щоб могли оплачувати комунальні. Маємо надію, що тепер нам хватить цих коштів для того, щоб оплатити за світло, за газ і за воду. Нині документи для отримання компенсації зареєстрували понад 1000 людей із понад 600 осель, каже Алла Раковецька. Сума компенсації комунальних послуг становить 16200. Ця компенсація буде відбуватися 2 виплатами. Тобто вона передбачена на весь опалювальний період, на 5 місяців. Перша виплата – це буде на початку, потім після 3 місяців буде зроблено моніторинг, чи люди використовують доцільно цю допомогу. І вже після цього моніторингу буде 2 виплата, яка покриє останні 2 місяці опалювального періоду. Як розповіла суспільному менеджерка проєктів благодійного фонду «Карітас Полтава» Алла Раковецька, діє програма для переселенців, які живуть в обласному центрі, а також Білицькій, Диканській, Кобиляцькій та Ромоданівській громадах. Дарина Литвак, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.